Добре, пан Олег просить зіграти пісню, яка йому дуже подобається. Пісня, яку ми грали вперше, я думаю, ви вже її забули, а багато кого тут ще не було, ми її зіграємо зараз на біс. Вона має назву «Важливі деталі». До речі, можна послухати, у нас записів не дуже багато є, але наразі на сьогоднішній день записано 8 пісень. Тому думаю, може ти послухати в інтернеті. Пісня «Важливі деталі». In YouTube. Yes. Yes, Дмитро.